Вона 12 годин працює на фабриці, в інший час служить одній родині. Годує тварин, займається хатніми справами. Це історія про 52-річну угорку Маріш. В неї відібрали документи, та без дозволу вона не виходить з дому. Маріш, іде. Помікарах з інге, які вам вашого, ми гонок пей. На Ева кисітве. На мінденек тува рахва, на драгія, інге. Лопнія. Са ціпője? Аз не кмарам, пірдеза вам. A legjobb értem neki, hogy megcsinálom. Це історія про реальну людину, тому що з кожним роком ми розуміємо, що треба змінювати форму подачі інформації, в тому числі інформаційна кампанія. Тому що просто розповідати людям про те, що відбувається, це не завжди сприймається. Коли ми бачимо фактично документальний фільм, але в художньому оформленні, коли люди можуть побачити реальну історію, яку дійсно вони можуть прожити, пронести через себе, це, звичайно, дасть можливість достучатися до людей. Місця в кінозалі заповнюються. На показ прийшли близько 140 людей. Серед них 16-річний Юрій Горецький. Тема для нього нова. Рабство – це погано, тому що можуть забрати у людей паспорт, потім насилля може бути. Ну, багато чого може бути. Торгівля людей – це проблема для України. Зацікавилася фільмом 25-річна Світлана Одінцова. Говорення таких важливих тем, воно дуже важливо. Тим паче, якщо є такий художній прояв, як фільм, який висвітлює дану проблему, він обов'язковий для показу. І дійсно, через те, що це важлива проблема, і співпало так, що зараз ми визначаємо такий день, так, то дійсно вирішили прийняти участь навіть на даному заході. А то б там селі вірягу тиш. На сайді? Так. На дитва. М'янці, так? В минулому році в нас отримали статус осіб, які постраждали від торгівлі людьми, 15 осіб. В цьому році станом на 29 липня 10 осіб. Але я хочу сказати, що це тільки ті особи, які фактично звернулися, або яких ми виявили, і які погодилися встановити собі такий статус. Тому що таких людей, звичайно, набагато більше, але ми працюємо з ними для того, щоб вони змогли собі встановити цей статус. Показ тривав 90 хвилин. Світлана Кльосова, Юлія Кускова. Новини на Я, Миколаїв.